Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде дуже цікавий та пізнавальний випуск про зрадника, який не потрібен Росії, та про спорт, який, звісно ж, не поза політикою. Не буду затягувати початок, одразу скажу. Знайомтесь, це Іван Макаров. І він громадянин України, але українцем його назвати у мене язик не повертається. І він ось буквально днями вчора був на змаганнях як стронгмен. Вже завтра. 7 часов по московскому времени начнется чемпионат мира по становой тяге и открытый чемпионат по стронгмену. Я одразу сказав, що Іван Макаров є громадянином України, але українцем я його назвати не можу, тому що він на змаганнях вирішив представляти Росію. І я буду представляти Росію, спортивний комплекс «Салют Гераклеон». Але є один важливий нюанс. Річ у тім, що він не може виступати за правилами спортивними за Росію, а може тільки за Україну, бо в нього паспорт громадянина України, і йому це дуже не подобається. Чесно, не знаю, дозволять мені організатори, так як у мене немає російського паспорта, представляти Росію. Ну, знаєте, що я представляю Росію, я русський. Макаров персонаж дуже цікавий, хоча б тому, що він народився в Україні. Як я вже сказав, є громадянином України. У 13-му році він виступав на українських змаганнях. Пізніше, у 16-му році, він також представляв Україну, але вже у 18-му році він чомусь представляв Грузію. А пізніше, у 20-му році, він вже виступав у окупованому Криму. Причому тоді про нього вже писали як про російського спортсмена. І ось наш зрадник учора все ж таки виступив. Во благо всього хорошого, во благо Росії. Завтра покажу достойний результат. Во благо Росії. Він мав показати гідний результат і показав. Серйозно, ви тільки посмотрите на ці кадри. Івана за 505 кілограмів на штанге. І, як обідно, як обідно. Знаєте, кажуть, що зловтішатись – це погано, що зловтішатись не можна. Але я себе не можу стримати, якщо чесно. І так, я зловтішаюсь, що зрадник програв. В общем, немножко, як видели, не хватило мені. Ну, нічого. Ну, сказати правді в глаза я був не готов. Я зичу Макарову програвати і далі усі чемпіонати. А якщо у вас є свої побажання для нього, то обов'язково напишіть про них у коментарях. Але повернімося зараз до питання виступу його із українським прапором. Він сказав, що він не міг виступати під іншим прапором, бо має українське громадянство. Організатори сказали, який є у тебе паспорт, і ти должен виступати за ту страну. Проте, коли він виходив на змагання, то щось по ньому не було. Видно, що йому не подобається нести український прапор. Самі подивіться. Welcome, Іван Макаров! Там він був радісний, але потім, коли записував своє відео, то вже чомусь сумний. Поки я паспорт не отримав, я обязан виступати з флагом України. Ну і вас, мабуть, цікавить питання, чому цей зрадник Макаров не отримав російський паспорт, бо він, очевидно, цього дуже хотів. І він про це розказав. Мною були подані документи на російське гражданство, на російський вид на жительство спочатку, а потім і гражданство. І мені було відказано Краснодарським УФМС. Це що виходить? Росії не потрібні її ж прихильники? Ніколи такого не було і ось знову. Я не знаю, з ФСБ там якась бумага прийшла. В общем, не відказали, але причина до сих пор неізвісна по сьогоднішній день. Просто відказали. Не розумію, чому це агентові наших спецслужб Івану Макарову, який під час війни поїхав до ворога в тил виконувати бойові завдання за дорученням української держави, ФСБ завадила отримати російський паспорт. Якщо ви теж не розумієте, то обов'язково натисніть лайк до цього відео, ну і звісно ж підпишіться на мій канал. Можете іще і в інших соцмережах, там теж є багато корисного контенту. Так що я хочу, щоб всі знали, що я хотів представляти Росію на міжнародній арені, но благодаря Краснодарському ФМС
ВМС не відказали. Але якщо без жартів, то Макаров насправді молодець. Він любить Росію під час війни, любить агресора, він не мучить нашу країну, не лишається тут, він бере і їде до Росії. Втілює, так би мовити, формулу «Чемодан, вокзал, Росія». Якби так робило більше громадян, які підтримують ворога під час війни, нам би було набагато краще жити в нашій країні. До речі, до нас Іван у своєму відео також звернувся. Ну і ще момент, якщо появляться в коментарях політичні ребята, я аполітичен. І ще один поза політикою. Ми про таких вже чули дуже багато, але є один момент. Річ у тім, що війна – це не політика. Війна – це вбивство українців. Війна – це агресія Росії. Війна – це окупація, катування, вбивства наших полонених і цивільних людей. Це не політика. Я хорошо отношусь к Україні. Я хорошо отношусь к людям з України, які нормальні взглядів, які не сіють розні і війну. За логікою його слів, війну можуть нести хіба що українці, а росіяни війну точно не несуть. Не пишіть гадость, я хорошо отношусь к Україні, я вважаю українців. Так, друзі, у жодному разі цьому зраднику не пишіть ніякі гадості у соцмережах. А для того, щоб ви точно нічого йому не написали, я в описі до цього відео залишу посилання на його інстаграм. Ну і сували там, писали всяку гадость. Але, друзі, це іще не все, тому що поки я готував цей випуск, вилізла іще одна дуже цікава і важлива для України тема. Поки оцей зрадник там на змаганнях був, його підтримував один росіянин, який потрапив на відео. Ось оцей росіянин – це Михаил Шивляков. І він людина дуже відома. Він також спортсмен, а ще він любить відвідувати окупований Крим і там фотографуватись із російськими військовими. У свою чергу із Шивляковим, із цим окупантом, дружить українець, громадянин України і найсильніша людина планети, який живе в Україні – Олексій Новіков. Я про це робив іще окремий випуск, говорив на цю тему. Після того Новіков ось отак відповідав у себе в інтерв'ю. Я плохой за те, що я дружу і не стесняюсь того, що я можу дружити з чоловіком, який руська національність? Ні, Олексію. Річ у тім, що Шивляков, він не просто чоловік руської національності, він громадянин країни-окупанта, він їздить на окуповані території і фотографується там із солдатами, моряками окупаційної армії. Армії, яка захопила частину території України, а ти у свою чергу є громадянином України. Ну, якщо це і є причина, із-за чого я плохой, значить, мабуть, я плохой. Я дуже сподівався, що після мого випуску, після розголосу в медіа, Новіков припинить дружбу із окупантом, який, очевидно, вороже ставиться до України, але ні. Він продовжує із ним дружити, викладає із ним спільні фото у себе в інстаграмі і взагалі пишається цією дружбою. Я дуже благодарен, що у мене є такий в житті чоловік, як Міша Шивляков. А Міша Шивляков дуже радий, що його країна окупувала частину нашої країни. І навіть після розголосу він продовжує їздити у окупований Крим. Ось оце фото, наприклад, від 9 червня. Але нашого чемпіона Новікова чомусь це взагалі не засмучує. І він, очевидно, не розуміє своєї відповідальності. Оскільки він людина публічна, усе, що він робить та каже, це може сприйматись великою кількістю людей. Як в Україні, так і по всьому світу, як щось нормальне. Іноземці та й українці, яким може подобатись Новіков, можуть думати, що дружити із окупантами – це цілком нормально, непогано, тому що їхній кумир так робить. І так, мені зараз можуть відповісти, що ну це ж спортсмени, вони не повинні розбиратись у політиці, але нагадаю, що війна – це не політика. Політика – це коли приймаються закони, коли ви вирішуєте, за кого голосувати, коли ви йдете на вибори, а коли вбивають громадян твоєї країни, це не політика, це війна. Це по-перше. А по-друге, у нас є і нормальні приклади спортсменів, які розуміють свою відповідальність. Як от Уляна Пчолкіна, яка написала днями у себе на Фейсбуці дуже змістовний і важливий пост, який я рекомендую почитати про те, чому спортсмени відповідальні за все, що вони кажуть або говорять. Або Андрій Демчук, який у 16-му році, наш паралімпієць, після перемоги сказав дуже важливі та правильні слова. У мене двоє друзів загинуло в АТО.
І цю медаль я присвячую їм, тому що це дійсно ті люди, які пожертвували собою заради того, щоб наша країна була вільна і незалежна. Цю медаль я присвячую всім воїнам АТО, тому що це ті люди, які своєю віддають все заради того, щоб охороняти, оберігати нашу землю. І я їм вдячний на всі 100%. Ця медаль – це з думками про них. Не треба бути політиком або цікавитись особливо політикою, щоб зрозуміти, що таке війна, що таке напад однієї країни на іншу, що таке Російська Федерація, яка напала сьогодні на Україну та вбиває постійно українців. Не треба бути політиком або цікавитись політикою, щоб просто співчувати своїй країні та своїм громадянам. Треба просто бути людиною.